Соломон згадується. Чоловічого роду. Частину ми знаємо. Просто тепер подивитися на випадні все правда. Написано тим самим, що зрозуміло кожним словом, що входить у збор, якщо написано з пушку сподобало свого. І саме більше написано сподобалося клоняйся, живому йому. Покайся, що царство небесне, і там не зроблю словцями людей. Броня Боги Духу, моє царство небесне, не смущення, не рішення, броня благання, не спадкують вони. Броня головні, броня правди, не будуть нагодовані, броня милосилу, не будуть. Броня чисть серце, не будуть бачити Бога. Броня миротворців, не синам Божим стану, броня вогнів за правду, царство небесне. Броня ви, імена вас будуть. І буду на вас наговорюватися, як слово лихе ради мене. Стоїте оселіться народу вашого великодного стаду, на оброк, що були перед вами. Весь сріз землі, коли цілі зустріє, що насловити її, не питайся на наші, хороші не вірили, висипано, тобто рівні. Десь вже світу нема сховатися, місто, що стоїть на гори. Не збачить світильника, що розставить його під посуду, але священник світ на всьому домі. Гнила ваше світло світ, перед ми, що не бачили вас у добрі слави, що та вашого, що в небі. І воно тоді бояр на вас скоріш прокашав, не рад пішов виконати. Раді кажу вам, бо земля не минеться. Ані його то знання, що зачепити не минеться, що не все. Прошу не менших заповідей, за людей так навчить. І буде менше в Царстві Небеснім. Хто виконує вчить, то стане великим в Царстві Небеснім. Що би вам, коли приніс вашу непривичі праведності, книжники до фарисеїв, ви не війте в Царство Небесне. Чули, що було сторонами наказане. Чули, що було сторонами наказане, не вбивай. Хто б'є, він судові. Я вам кажу, кожен, що гнівся, брат, судити, а вже суду, скажу, брат, 40 біля Верховного суду, і скажу, вони і гнені. Тому коли присердити рутинка, Тарас, от те, що брати щось має, на тебе розривати. От тут Тарас виходить рутинку, вони примість співпрацю своїм, десь принесу ударом. Молиться своїм сотрудникам, швидко, не платіть, що ти не щодуся, я не вітав, що службу до мене вертав. Що давай до в'язниці не кинули, правді кажу тобі, не вийдеш звідти покійний, не доситі останнього шеліка. Чули сказано, чи не перелюбу, я вам кажу, що кожен подивиться на жінку справедливість, вже чоловік не перелюб серце своїм. Коли право, коли спокушає тебе, викинь себе, краще тобі, щоб загинув один собі числення, ніж я сидів тебе був киданий. Коли це тебе спокушає тебе, не кинь себе. Краще тобі, щоб загинув один собі числення, ніж я сидів тебе був киданий. Коли сказано, дружину свою відпускає, не хитай сіл старого довго. Я вам кажу, що кожен відпускає дружину свою, крім не розпусти. Не доводить її до перелюбу, хтось відпущено перестить чи не перелюб. Ви чули, що було сортами наказано, не клянись неправдиво, але виконуй клятву свою перед Господом. Я кажу, не крестись за всі, вони на престол Божий, не забив ні жодних Йосе, ані Єрусалимом, він місто царя великого. Не клянись головою своєю, вона ж дні волосинки не може чинити білою чорною. Ваш слог буде так, ні, що більше не це те лукаво. Що сказано, око за око, зуб за зуба. Я боже не противити словом, коли удариш хто правочку, то встане мені другу. Хоч без вас забрав сорочку, то йде плащаємо, то сила ти буде дорожні на милю, дуже не бій. Просто додай, хто ж зич в тебе, не відвертайся від нього. Чого сказано, любить свого ближнього і нас свого ворога? Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас прокладає. Люди тим, хто ненавидить вас, моліться тих, хто вас переслідує. Що вам буде синами Отця вашого, що в небі, що наказує сходиться сонцю своєму на злими добрими, дощ посилає неправедних на неправедних. Коли ви любите, хто вас любить, яку нагороду ви маєте, те саме ми таки роблять, коли вітаєте їх братів своїх. Що ж особливо роблять? Чи багато чи не так, будьте сконалі, сказав Отець ваш Небесний. Старіться постарятися в милості, пройдімо, що бачили вас. Як ні, то нема мене нагороди від цього, що не є. Тож, коли чуєш милості, не стерми перед себе здоров'я тіло Семіра, писаного та вулиці, що бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. І коли чуєш милості, знати молів, рука твоя, що правиться тебе, щоб таємно була твоя милості, а ти чогось таємно явно. А як молитися, то не будьте як тіло Семіра, що любить ставати молитися, писаного на хрестях. Бачили люди, правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Коли молишся, високомірче, не зачини свої двері, молися це своїм, що в тайні, а далі бачите, ємність явно. Молися, проклятися зайвуть, поганому митні, вони будуть вислухані на своє воломовство. Тож не поважається їм, не Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що рівність ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, ваш небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, землі на небі.
Наш один день сьогодні, пустимо довгий, наче ми прощаємо владцям нашим. Не ведемо спробування, але визволи нас від лукавого, бо царство і сила слава на віки. Амінь. Молимо просто пророків їхні, но прості вам, ваш Небесний Отець, коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний прості вам пророків ваших. Як пости не буде сумніву ті лицеміри. Не вас змінять обличчя свої, що бачать люди, що висять вони. Правді кажу вам, не мають уже нагород свою. Ти коли постиш намаси свою голову, лице своє вмий, що ти постство не виявив людям, а оце своєму, що в тайні, а оце, що почти їм не дасть явно. Скажи скарби собі на землі, не мій цар жади, злодій підковисто крадають. Дайте собі скарби на неї, ні жах не нищі, до злодії до них не підковисться, не крадуть без скарб, серце твоє. Око то світильня тіла. Око буде здорово, сіло буде світле, коли в твого колихе було, сіло буде темне. Тож коли світло, що тобі темне, то каже, що велика темрява. Ніхто двом панам служити не може, ненавидить, друг буде любити, бо триматися одного рознехтує, не можна Богу служити в мамоні. Через те кожен не ріться про часу, кажуть, що ми не їсти, що не пити, не приділ свого, що ми тягнемось. І ж найбільше від її життя і долю тілу, поряння птахи небесних, що не сіть, не жнуть, не працюють луні. Проте ваш небесний Отець будують шви набагато верніше за них. Тож з вас, коли журиться, зможе дасть родство буде рік тягно. І про одяг, чого ви клопочетесь. Вони добрі погляньте на полі, як зростають вони. Не працюють, не прийдуть. Не врам, що сам Соломон усі слави свої не для всіх, так і один з них. Бог полює траву, що сьогодні сіє, завтра чекається, Бог так вибігає. Скільки ж краще здягне на вас, маловірні. Ці ж там кожен говориться про час, кажуть, що не їсти, що не пити, не притіло свою, що ми дотягнемось. Про всього то погане шукає, але знаєте, ваш небесний, що всього, то ви потребуєте. Шукайте перестарства Божої правди, і все себе додасться. Тож не журіться про завтрашній день сам про себе турбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили, бо ж ким сом судити будуть, ким же осудять і вас, якою мірою буде міряти, таку відмірять і вам. Чого оці брата своди засклу бачиш, коли ж у власному оці не чуєш? Як скажеш до брата свода, я вийми засклу ока твого, коли колоду у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду у власного ока, а потім бачу вийняти засклу колоду брата твого. Не кидайте святого пса, не розпайте перед своїх перед свинями, щоб вони не розтоптали нами, своїм вернувшись, не шматували вас. Просіть і будем дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Чи у вас є людина, що подасть своєму синові камені, коли хліб просите він, а коли риб просите, подасть йому гадану. Тож, як вибувши хліб, трапити добрі дари свої дітям до вас, які більше Отець ваш Небесний, дай добротині, просто у нього. Жодька бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, по цьому закону пророки. Відходь сни в ритмі, просторі та широка дорога, що веде до погибелі, неї багато ходять, бо сніть вроду, ска дорога, що веде до життя, і мало таких, що знаходять її. Старіться поших пророків, що приходять до вас у дежі вечі, всередині хижі вовки і плихі, в лотах ви пізнаєте їх. Бо хіба виноград на терені збирають, або фіги з буряків, так от кожне дерево добре родить добре, дерево зле, родить плоди лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого, ані дерево зле добре родити. Всяке ж дерево, що доброплодно родить, зрубиться та вонь кидається, тож бо по їхніх плодах ви пізнаєте їх. Не кожен, хто каже мене Господи, Господи, йде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. А добре, мене того дня скажуть, Господи, Господи, хіба не м'яв ми прокували, не м'яв демонів ми оганяли, хіба не м'яв чудо велике творили. І молошу тоді, я ніколи не знав вас, відь мене всі, хто чинить беззаконня. Треба той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, потім чоловіка розумно, що світіну збудував на камені. Вона злив лисячки, боря знялася, не вникнулася і не впав, на камені був оснований. Той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, потім чоловіка не бачить, що світіну збудував на піску. Вона злив лисячки, боря знялася, не вникнулася і не впав, велика була труїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, він покоїть мене на зелених луговиськах, водить мене до води тихої, підкріпляє душу мою, веде мене на стежки праведності раді імені свого. Коли я піду навіть долини в смертної тіні, забудуть слабити зі мною, і жезл та посуд не заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу при виді моїх ворогів, намастив ливою голову мою, чаша моя та надмір пиття, так мої спагою супроводжувати мене всі дні мого життя, і прибув в домі Господнім повік. Я щиро тобі дякую, Господь, Збавитель мій, за духа, що з ознакою ти дав душі моїй.
Я дякую за те, що спас мене, життя дав без кінця, прогнавши духа зла. Святий мене сповнив і в серці поселив, що мною всякчас в житті руководив. Я щиро тобі дякую, надія ти моя. Я дякую за те, що спас мене, життя дав без кінця, прогнавши духа зла. Святий мене сповнив і в серці поселив, щоб він мною всякчас в житті руководив. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить він і нас. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов, Бог є любов, ви гріху служили, Бог є любов, він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Ісус Христос вмирав за мене, мій відкупитель, Бог через нього мені спасіння дав. Хай кожний радісно співа та славить, його хай славить, Бог є любов. Знати одного правдивого Бога Ісуса Христа – це вічне життя. Хто приймає вас, приймає мене, хто приймає мене, приймає пославши мене. Не думайте, що мир прийшов на землю послати, мир прийшов послати лемеча. Прийшов розділити чоловіка з батьком, його дочку з матір'ю, її невістку з викрухою, і вороги чоловікові домашні його. Тобі ж як мене полюбить батька та матір, то й не достойний мене. Тобі ж як мене полюбить дочку чи сина, то й не достойний мене. То не бере свого Христа, не йде слід за мною, то й не достойний мене. То душу свою зберігай, то й погубить її, раді мене погубить душу свою, то й знайде. Хто приймає вас, той приймає мене, хто приймає мене, той приймає пославши мене. Хто приймає пророка як пророка, то дістане народу пророчу, хто приймає праведника як праведника, то дістане нагороду праведничу. Хто як учні напоїть одного з цих, бодай кухлем водиці холодної. Правді кажу вам, то не згубить своєї нагороди. Шалом всім вам з Господом, браті, сестри, матеря, друзі, не віддавайте злом за зло. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, любов Бога Отця, спільність Святого Духа, Сіпана, мого Пана Святий, амінь. Нехай буде Отцю. Що звеш мене добрим? Ніхто не добрий, крім Бога самого. Господня любов нас від смерті спасла. Алілуя, честь і слава. Алілуя вовік. Алілуя, честь і слава. Бог з нами. Амінь. Шалом.